Друзі, вітаю! З'явилася інформація, що все більше і більше західних натівських країн готові вводити свої війська до України, підтримуючи ідею Макрона про те, що натівські війська мають бути в Україні, щоб Росія не думала, що раз їх більше, значить вони переможуть. Ні-ні-ні, сказали наші друзі та колеги, і готують свої контингенти. Що це за країни, давайте з вами проговоримо. Але спершу попрошу вас підписатись на цей YouTube-канал. Це, звичайно, не Латиніна, де половина українців, де половина росіяни, тут тільки українці. Але і тут ви не почуєте, наприклад, звинувачення в тому, як було в пані Латиніної, що Україна винна в розстрілі в Крокусі. Хоча ІДІЛ сказав зовсім інше, Білий Дім сказав інше. А такий меседж говорив тільки Патрушев, Путін та Медведєв. То тут таких речей не буде. Підпишіться прямісінько зараз. Це надзвичайно важливо для того, щоб українська YouTube-спільнота росла та робила великі збори для підтримки нашої армії. Російські так звані хороші русські експерти зброю для наших військ не купують. А ми з вами це робимо. Тому дякую за те, що зібрали на РЕБ. А завтра ми почнемо збирати на Херсонський південний напрямок, на бойовий ударний дрон. Всі деталі розповім завтра, а поки що дякую за те, що зібрали на РЕБ. Ми врятуємо ними не одне життя. Все більше прифронтових країн НАТО підтримують ідею Макрона введення військ в Україну. З таким матеріалом, з таким шикарним заголовком вийшла Financial Times. Дійсно, газета, яка спеціалізується на інсайдах, дуже високоповажна, з гарним іміджем зробила таку заяву. Це вам не Більд, де Кличко сьогодні коментував, що Київ чекає новий наступ росіян, і саме тому він будує нові мости, дороги, кладе бруківку, ну, щоб росіяни могли нормально заходити. Ну і розкрадає метрополітен. Правильно, тому що якщо росіяни зайдуть, щоб їм нічого не залишилося. Але такі слова французького президента позитивно відгукнули країни Балтії та Фінляндії. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заявила, що президент Франції Еммануель Макрон мав рацію, змусивши Російську Федерацію здогадуватися про межі підтримки України з боку західних союзників. Вони змушують його сумніватися і залякують. Коли сказав про можливість введення військ на територію держави, яка воює, про це вони обговорювали в матеріалі Financial Times. Зараз не час відправляти війська на землю, ми навіть не хочемо обговорювати це на даному етапі. Але в довгостроковій перспективі, звичайно, ми не повинні нічого виключати. Єдине, тут треба поговорити з пані міністеркою, що довга перспектива – це може бути літо. Бо якщо ми літом падаємо, то на осінь ви будете зустрічати і на зиму російські війська в себе у Нарві. Або в інших естонських містах. І нам цього дуже не хочеться. Саме тому ми просимо наших друзів та колег зробити все можливе, щоб ваші війська були тут. І не прикордонниками десь на Волині чи Закарпатті, а якраз таки взяли потужні участки роботи, взяли з собою свою зброю, взяли з собою свою піхоту, взяли з собою свої ракети, і ми разом протистояли. Так, ми не вимагаємо Естонію дати більше, ніж може дати Франція чи Німеччина. Але Естонія, Латвія, Литва – це країни-лідери думок, які вони вкидають в загальні стіли, які потім вірусяться. І ми їм дуже вдячні, що вони підтримують ідею Макрона. Нам ця ідея теж підходить. Але це не повинні бути війська-миротворці. Типу, а давайте Україну змусимо підписати щось невигідне під час Олімпіади, а така мова вже йде, і нам це не підходить. Друге, що ми просимо, не тягнути з часом, не в перспективі, а зараз. Гроші не дали, ракети для ППО не дали, артилерію не дали, і війська дамо колись. Друзі, колись може й не пригодитися. Якщо ви готові це робити, робіть. Робіть самі і закликайте інших. Давайте почнемо з 10-20 тисяч. Повірте, якщо Росія прийде на вашу територію, це будуть дуже швидкі жертви. Так в них є шанс пліч-о-пліч Збройними силами України дійсно стати до бою і знищити ворога. Плюс це переламає саму комбінацію. Росія залучає від Філіппін до Африканських республік
до Камбоджі, де вони купують цих найманців. Зрозуміло, що кидають їх в загальний котел, вони там згорають, ніхто не вертається, нікому нічого не оплачують. А рахунки на Сбербанку блокують, забувають, і навіть диряві сапоги ніхто їм туди в Азію не присилає чи в Африку. Але, значить, Росія взяла на свою сторону інших. Ми воюємо поки що одні. Росія воює з Іраном, з Білоруссю, з Північною Кореєю. Друзі, допоможіть. Давайте, щоб це не були порожні заяви. Такі слова дипломата підтверджують, пише Financial Times, що Макрона підтримують передові члени НАТО після своєї нещодавної заяви щодо Росії та попереджень про те, що поразка Москви в Україні має першорядне значення для європейської безпеки. В виданні додають, що протягом десятиліть у більшій частині Центральної та Східної Європи до Франції сталося з підозрою за ігнорування інтересів безпеки регіону в її заграваннях з Кремлем, навіть після початку повномасштабної війни в Україні та доказів серйозних воєнних злочинів. Макрон заявив, що Росію не можна принижувати. Відомо, що в лютому президент Франції шокував своїх союзників, коли заявив, що ймовірно готовий розгорнути свої війська, аби перешкодити перемозі Російської Федерації над Україною. За його словами, так він намагається відновити стратегічну невизначеність стосовно Росії. Ви знаєте, що Німеччина, Штати не хочуть це робити, Британія теж лякає, що не треба, і заперечують такий варіант. Критика Макрона заявили, що такі слова звели на нівець невизначеність, яку французький президент намагався створити. Але що я хочу сказати? Францію дійсно недооцінювали і не поважали в регіоні. По одній простій причині. Французи кажуть, дивіться, ми в Східній Європі, Рено продаємо, Пежо продаємо, Ашани відкрили, айпаде. Все, що треба, нам тут все нормально. Але ненормальний був імідж Франції. Тому що Франсуа Олан, як співала Ірина Білик, «Прилітай на Україну», замість того, щоб займатися реальним пакетом проти Росії, ночами їздив до коханки, а потім в Мінську нас разом з Меркель змушував підписувати невигідні для України так звані мінські домовленості. Фотографії ви бачили в французькій пресі, як він на мопеді о 4-й годині повертається уже в свій Єлісейський палац. Так от, Алан профукав Україну. Ніколя Саркозі, який змушував Саакашвілі підписувати невигідні для Грузії окупаційні домовленості, 20% території, дивіться вже скільки років пройшло. Уже пройшло 15 років повних, іде 16-й, хоч щось вернули? І зараз навіть в неокупованих територіях Грузії, прекрасної країни з прекрасним грузинським народом, російський олігарх управляє, а російські туристи ховаються від війни. Ось така історія. То Макрон якраз зараз пропонує гарні ідеї. Важливо, щоб він їх довів до кінця. Але чому Макрон так пропонує? Росія з Китаєм вибиває Францію з Африки. Судан і далі по списку, вони намагаються вигнати Францію. І Франції з'являється інтерес в Центральній Азії та в Східній Європі. Тому що вони розуміють, що Росію треба бити там, де вона слабка. Або там, де в неї є сильний союзник. Це ми. Тому Макрон дав таку ідею. Ну і ви знаєте, що в французького інтернаціонального легіону прізвище керівника Ющенко. Ющенко так, як з таким прізвищем не допомогти своїй батьківщині. Тому зараз обговорюється можливість введення французьких військ. І те, що Естонія і Фінляндія розуміють російську загрозу, навіть будучи в НАТО, це підтверджує, що решта країн НАТО повинні доєднатися. Бо від Естонії до Польщі, а далі до Німеччини просто кілька місяців війни. Ось це треба пам'ятати. Водночас Валтонен зазначив, що зовсім було помилковим тримати РФ в здогадках про те, що партнери України будуть готові це зробити. Прем'єр-міністр Литви Інгрід Шиманіте теж позитивно відгукнулася на спробу Макрона створити стратегічну невизначеність. Що мені сподобалося в двох нещодавніх заявах президента Макрона? Так це те, що він сказав, що насправді чому ми повинні нав'язувати собі червоні лінії, коли Путін, по суті, не має жодних червоних
ліній. Нам з вами тут взагалі важко не погодитись. Своєю чергою міністр закордонних справ Естонії Маргус Цанхна зауважив, що заява Макрона трохи розбудила лідерів Європи замість того, щоб ставити чоботи на землю, безпечніше насилати зброю і гроші в Україні. Ну, ми з вами про це теж говорили. Ми з вами ще до Макрона нагнітали цю історію з веденням військ і казали по одній простій причині. Європейцям дешевше, те саме, що Цахна каже, дешевше буде дати зброю, все, що попросимо, дати гроші, бо коли проблему можна вирішити за гроші, це якраз таки витрати. А коли проблему не можна вирішити, це коштує людських життів, це катастрофа для Європи, то саме тому треба їм нагнітати переведення їхніх людей. Це змушує Путіна, додає міністр, замислитися над тим, що насправді може зробити Європа. Таке нестандартне мислення є надзвичайно корисним. Крім того, Фінляндія та країни Балтії об'єднуються навколо традиційних ідей Франції про те, що ЄС має відігравати більшу роль у спільних військових закупівлях та в співпраці в оборонній промисловості, маючи для цього відповідний бюджет. Макрон підтримав прем'єр-міністра Естонії Каю Калас, яка стала очільником закликів до ЄС випустити спільні боргові зобов'язання на потреби оборони. Ну, ви знаєте, що йде боротьба щодо випуску якраз таки цінних паперів, цінних зобов'язань грошових. Ну, типу, купуємо сьогодні, платити будемо в майбутньому. Є частина країн, які проти, типу, заробили, потратили. Ну, ви знаєте, що проти завжди Німеччина, але Німеччина й не хоче тратити те, що заробила. Так, для України, але не для загальної європейської оборони. Хоча з німцями теж ведуть несправедливо, кажуть, плати за всіх. Німці кажуть, ну давайте всі скидатися. Їм кажуть, ви центральна економіка, платіть. Тому ідея з оцими ф'ючерсами, умовно назвемо їх так, з борговими зобов'язаннями, це історія про те, що всі будуть платити, всі заплатять, але зброя буде зараз. Це насправді дуже гарна історія. Навіть Фінляндія, яка є ощадливою державою та виступає проти запозичень ЄС, швидше за все приєдналася до цієї ідеї. Ми не маємо нічого проти, якщо ми вирішимо, що хочемо колективно витратити 100 мільярдів євро на посилення нашої оборони і хочемо випустити облігації для їх фінансування, що це не має нічого спільного з ощадливістю, заявив Алтонен. Водночас чиновники та дипломати сумніваються в тому, чи зможе Франція зробити більше в практичному плані, аби допомогти Україні. Європейський посол України в Балтії зауважив, що захоплений великим жестом Макрона щодо України, проте має сумніви, що Франція завжди виконує свої обіцянки, про які говорить. За словами декількох чиновників, пише Financial Times, вони надають більше переваги у внесок Німеччини до регіональної безпеки, ніж Франції чи Британії. Знову ж таки, я вважаю інакше. Британія робить багато, Німеччина багато, Франція багато. От, але, типу, зараз принижувати когось із цієї трійки пану послу точно не треба. Те, що він зробив це на умовах анонімності, теж не дуже добре. Маєш думку, кажи. Боїшся представляти себе, то і не представляй цілу Україну в Financial Times. Тому що так не робиться. Якщо ти так думаєш, роби. Вагаєшся і ховаєшся за анонімністю, то краще мовчи. Один з балтійських військових чиновників підкреслив, що Макрон створив першу стратегічну дилему для Росії. Проте його заява була тонкою, тому, ймовірно, Франція продумала наступні кроки. Імпульс є, щоб заявити, що Україна повинна перемогти. Закінчує свою статтю якраз таки словами наукового співробітника Міжнародного центру оборони безпеки в Талліні Томас Ермалавічус. Друзі, ось така історія. Добре, що проростає насіння і коріння ідеї Макрона. Більше країн краще буде. І Фінляндія, і Естонія в одній корзині з нами, і з поляками. Треба, Чехія включилася, одним словом, треба ще кілька країн. Треба Іспанію, треба, щоб показати, що решта, треба Італію, треба розбудити фінально Німеччину. От якщо вони всі заговорять, то тоді Європу почують, Європа стане сильнішою. Зараз поки що йде боротьба, хто ж лідер Європи, Франція чи Німеччина. І бравада Макрона, зрозуміло, що виводить Францію на півкроку вперед. Але, знову ж таки, треба доводити все на словах.
На ділі, а не на словах. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, чи доведе свою справу Макрон не на словах, а на справі, і приведе війська сюди. Ну, Естонія, Фінляндія, ми знаємо, що не проти. Хто ще міг би доєднатись? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube-канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!